Про те, як можна допомогти у геріатричному пансіонаті, скільки цього року коштує зібрати шкільний ранець та про пейзажну алею у Моршині. Це, споміж іншого, вже за мить у новинах. У студії Ірина Гоць, сурдопереклад Олени Чернишової. Вечір добрий. На Львівщині збільшилася кількість хворих на кашлюк. За останні 7 місяців на цю недугу захворіло 166 людей. Це на 20% більше, ніж в аналогічний період минулоріч. Найбільше хворіють діти до 1 року. Основні прояви хвороби – кашель і підвищена температура. Небезпека кашлюку полягає в сильних нападах кашлю, які можуть привести до затримки дихання. Щоб оберегтися від недуги, медики радять вчасно робити щеплення. Коли ми проаналізували так званий щеплювальний статус, чи ті особи, які захворіли, а там 99% – це діти, чи вони були щеплені. І в нас вийшло, що з тих 160 випадків, де захворіли діти, в 90% щеплень не було. І, на жаль, всі, напевно, вже знають, що в нас є один летальний випадок в одному з районів Львівської області. Подаруйте радість людям із геріатричного пансіонату. Львівські художників закликають приносити намальовані картини для літніх людей. Волонтери певні, мистецькі твори поліпшуватимуть настрій стареньких. Окрім того, небайдужих львів'ян запрошують скласти компанію самотнім людям і завітати до пансіонату. Заняття із арт-терапії для стареньких самотніх людей волонтери проводять вже більше року. Один сеанс триває майже годину. Традиційно кожне заняття починається із добрих новин. Гарна новина, що я ходжу до церкви, щоб Бог допоміг нам. Заняття із арт-терапії проводять двічі на тиждень та щоразу їх змінюють. Це і пісочна терапія, це малювання, це співи, це робота з фолією, з глиною. У нас бувають тут заняття зі звукотерапії. Заняття дають можливість вивільнити той позитив, який в нас схований далеко за сумом, за самотністю, за образами. Долучитись до доброї справи закликають і львівських художників. Волонтери просять митців подарувати свої полотна стареньким. Кожна картина, вона випромінює тепло та ту любов, якісь позитивні емоції, які вкладає художник, коли малює. І потім ті люди, які спостерігають ці картини, навіть якщо вони біля них ходять, вони заряджаються тією енергією, вони зцілюються, в них покращується настрій. Подаровані картини хочуть розвісити у коридорах, їдальні та кімнатах, де живуть старенькі. Сьогодні подарунки принесли дві львівські художниці. Квіти – це радість, розумієте? Це життя, це натхнення, це різнобарв'я, це вир такий, знаєте, взагалі-то він має бути для кожного. Не тільки старших людей, але й молоді мають бути такі, знаєте, закохані в це різнобарв'я, в це життя, в цю красу, в цей розвиток. Загалом таких мистецьких творів вже вдалося зібрати з десяток. Старенькі люди намальованим полотнам дуже радіють. Квіти зображені, наша українська природа. І це тіше, вони будуть висіти у нас в коридорах, і ми будемо кожен день споглядати на них. Окрім того, усіх небайдужих просять долучатись фінансово, аби облаштувати ще один кабінет арт-терапії та створити майстерню. Сконтактуватись з волонтерами можна у соцмережі Facebook. Я більше хотів знати, щоб був клас музичної терапії, або, можливо, тут приєднувати, щоб класична музика, вона така заспокійлива. Та мені дуже подобається кабінети, я бачу, ароматерапії. Тобто це теж заспокійлива класична музика і, значить, травми лікування. Окрім того, вже до кінця цього року в геріатричному пансіонаті планують облаштувати комп'ютерний клас. Додам, що сьогодні тут мешкають більше 350 людей. Ольга Темляк, Андрій Сладков. Новини. У центрі міста змінили організацію дорожнього руху. Нові правила проїзду від учора діють на вулицях Франка, князя Романа, Шухевича. Відтепер частину вулиці Франка закрили для проїзду приватного транспорту, а на односторонній вулиці Шухевича поміняли напрямок руху. Якщо водій рухатиметься від площі Митної в напрямку вулиці Франка, то перед поворотом на площу Соборну є знак, що за 100 метрів рух прямо заборонено. Можна повернути на вулицю Пекарського або повертати на площу Соборну, їхати до площі Галицької, повернути на князя Романа і тоді виїхати на вулицю Франка. Водії, які рухаються в напрямку від вулиці Зеленої, від Костя Левицького, їдуть по вулиці князя Романа
пізніше через вулицю Шухевича можуть виїхати на вулицю Франка в напрямку площі Соборної, або продовжити рух далі по вулиці Князя Романа і пізніше через площу Галицьку вже повернути в потрібному їм напрямку. Нагадаю, таке рішення ухвалила міська комісія з безпеки дорожнього руху ще у грудні минулого року. Нововведення не дуже, тому що Князя Романа завжди загружена транспортом, паркування, що зліва, що справа, двосторонній рух, там завжди важко проїхати. А так, в основному, воно, думаю, нічого не змінить. На розвантажити. Я навіть не бачив, що тут знак поставили. Дякую. А трамваї до залізничного вокзалу почнуть курсувати новими коліями вже на початку вересня. Станом на сьогодні ремонт дороги на вулиці Чернівецькій на стадії завершення. Компанія-підрядник дає 10-річну гарантію на цю дорогу. Якщо через 2 роки виявлять дефекти з вини ремонтників, організація проведе повторні роботи вже за власний кошт. У ратуші капітальним ремонтом вулиці задоволені. Наступного року тут планують замінити колектор та вибудувати нову якісну магістраль. Вартість проведених робіт – 3 мільйони євро. На цій ділянці було передбачено заміна трамвайних колій, старих на нові, заміна контактної мережі, перемощення, якщо раніше пам'ятаєте, тут була трамвайна колія на дерев'яних шпалах, і між коліями був зелений, ну, травичка росла, вона була не завжди в нормальному стані, то зараз передбачено замощення повністю плиткою, що потребує менше обслуговування і простіше експлуатацію цієї ділянки. Півстоліття без ремонту. Мешканці будинку номер 9 на вулиці Мулярській скаржаться на жахливий стан під'їзду та підвалу. Уже багато років вони оббивають пороги міських чиновників, але на їхні прохання, кажуть, ніхто не зважає. Обдерті стіни та аварійні сходи. Так виглядає під'їзд у центральній частині міста. Пан Богдан живе у цьому будинку, скільки себе пам'ятає. Скаржиться не лише на жахливий стан під'їзду, навіть у самій квартирі на стінах тріщини. Хто не прибирає, по-перше. І підвал, сходи поломані, ніхто не ремонтує, до ЖЕКа зверталося, ніхто не звертається уваги, нічого. А так більше ще що можу сказати. Лампочки за свої рахунки, все прибираємо, все самі, лампочки вкручуємо, ремонт самі робимо, що можна, красимо, що можна, то ні. А так, без того всього, домоправа взагалі нічого не робить, тільки гроші збирає. Мешканці кажуть, що востаннє ремонт тут робили у 60-х роках минулого століття. Наш будинок в жахливому стані. Кошти люди сплачують справно, мешканці. Вже є мешканці, які відмовляються сплачувати через те, що кошти нераціонально використовуються. Тобто, іншими словами, викрадаються кошти. У підприємстві, на балансі якого є будинок, переконують, що мешканці заборгували більше 11 тисяч гривень, і тому цьогоріч жодних ремонтних робіт проводити тут не можуть. У даному будинку заборгованість 11 400 гривень, так як я вже говорила. Але як ви розумієте, що в даних будинках там 9 квартир, 11, у нас будинки тут невеликі, є тут така заборгованість і доволі великою. Бо так, ну, рахуйте навіть ціну матеріалів. Якщо таку суму я рахую, що досить, то принаймні би навіть вистачило на ціну матеріалів для ремонту даної сходової клітки. Тож мешканці вирішили не чекати, а вже самі взялися робити ремонт у своєму будинку. Олена Данило, Тарас Фомін, новини. Нові школи відкрили, підручниками доукомплектували, ремонти завершили. Львівщина готова до початку навчального року. Понад 26 тисяч першокласників підуть цьогоріч до школи в нашій області. Львівщина – лідер із відкриття нових шкіл. До 1 вересня презентують одразу 6 навчальних закладів. Також створюють елементарні умови в сільських школах. Одразу 32 навчальні заклади обладнають внутрішніми туалетами. У дошкільній освіті область також лідирує за всіма показниками, адже до початку навчального року відкрили понад 2000 додаткових місць у садках. Натомість 9 малокомплектних шкіл закрили. В таких малокомплектних школах не до кінця, оскільки нема конкуренції, не до кінця ми можемо говорити про якість освіти. І друге питання. Мені найбільше болить за тих першачків, які підуть разом вчаться з 3-м класом, тому що так побудована програма в малокомплектних школах. Станом на сьогоднішній день на Львівщині є закуплено 45 нових автобусів. За програмою, це щоб та епопея тягнеться з минулого року, 42 автобуси для перевезення
школярів, 3 автобуси, укладені угоди, спеціальних автобусів для перевезення дітей з особливими освітніми потребами. Тим часом останні приготування до школи тривають. Батьки із малюками вже активно скуповують шкільне приладдя. Зазвичай сім'ї йдуть на ринок, адже там дешевше. Та купують найнеобхідніше – ранець, щоденник, зошити та ручки. Марта Янко сьогодні дізнавалася, скільки коштуватиме спакувати шкільний ранець цьогоріч. Ой, веселе свято у нас. Я йду у перший клас, маю квіти у руках, маю сумку на плечах. Гарно все докола. Ось, як чекав тебе, щоб іти до школи. Доки першокласник вчив віршики, батьки ламали голову, як скласти його ранець. Бабуся розповідає, купували все необхідне, адже мають одного внука. Що купили? Купили сумку, купили зошити, альбоми, олівці, ручки, кольоровий папір. Та вже так за 1000 витратили. Продавці на ринку запевняють, що ціни не сильно змінились порівняно із минулим роком, а дещо навіть здешевшало. Буквально на гривню дві, як, наприклад, на паналах, то до 20 гривень буде. На рюкзаках також є. У нас різні ціни. От порівняно з минулим роком, цього року в нас рюкзаки набагато дешевші є. Наталія – мама двох школярок. Жінка бідкається, ціни кусючі, але й хочеться усе найкраще для своїх доньок придбати. Тож гаманець сім'ї вже схуд на кругленьку суму. В середньому 3000, так мінімум. На двох. На одного, на двох. Портфелі дорогі. 1000 гривень портфель. Спортивні костюми дорогі, ну ще ми такі купили недорогі, по 500 гривень. Взуття теж по 500 гривень, то вже є дві. Плюс зошити, по мілочі, 1000 набігає легесенько. Ну і 3000 в загальному, в середньому. А ще спідничку треба, ще блюзочку треба, светр треба, ну то ще піде. За кілька днів до початку навчального року на ринку ажіотаж. Усі батьки намагаються скласти шкільний рюкзак, ціна якого цьогоріч сягатиме 1000 гривень. Мартенко, Андрій Ролюк, новини. У Моршині з'явилася своя пейзажна алея. Її творець – автор схожого скульптурного ансамблю у Києві. Місцеві кажуть, це ще одна можливість привернути увагу туристів до курортного містечка, а значить розвивати локальний туризм на Львівщині. Більше далі у сюжеті. Напередодні Дня Незалежності України на відомому курорті з'явилася скульптурна візитівка, що символізуватиме природу Карпат. На створення скульптур автора надихнули основні символи регіону, які він втілив в ансамблі – вода, карпатські ліси та їхні мешканці. Хотілося до цього маленького містечка привернути якомога найбільше уваги, щоб сюди люди приїжджали не тільки підтримати своє здоров'я, але й мали можливість на щось дивитись, до чогось торкатися і з чимось, не знаю, фотографуватися, взаємодіяти. Новостворена скульптурна алея повинна стати ще одним тротом до розвитку локального туризму в Україні і в Моршині, зокрема. Моршина – відоме місто на протязі вже 150 біля років, як курорт. Україна взагалі дуже багата на природні мінеральні лікувальні ресурси. В нас зосереджено майже 47% всіх природних лікувальних ресурсів Європи. Відкривали алею урочисто, розвагами та майстер-класами. Дуже гарно, і ми собі теж зробили крапель. Тут дуже красиво, все різнокольорово, все дуже гарно. А завершилось свято урочистим концертом. Ілона Тозакевич, Олег Максимів, новини. Добрі традиції Галичини. У селі Хоросно, що в Пустомитівському районі, відбувся перший аграрний ярмарок, у межах якого презентували кластер «Горбогори». Просто кажучи, це об'єднання кількох представників різних сільськогосподарських підприємств, які на регулярній основі організовуватимуть фестивалі, ярмарки та презентуватимуть свою продукцію. А ще не лише готовий продукт, а й майстер-класи з різноманітних ремесел. Докладніше розкаже Віталій Гамадин. Джулярство, гончарство, майстер-класи з точіння дерева, ще ковальства та видування скла. Майже усі процеси цих ремесел можна спробувати власноруч. Найбільше учасників фесту зібралося біля станка Ігора Гормоляка. Чоловік розповідає, дерево – це його хобі та любов. Людина має відчути, розумієте, точіння дерева – це приблизно все одно, що гра на скрипці. Тобто, якщо людина бачить, як в неї летить стружка, вона закручується, це гарно, це природа. А ця пані вчилася просто, як тримати правильну різець. Тобто цей різець називається реєр, тобто прохідний. От вона освоювала.
Це підтверджують і ті, хто став вперше за деревообробний станок. Кажуть, відчуття незабутні. Як працюєш з деревом, напевно, не хочеться зупинятися. Мені сподобалося. Дерево йде свою енергію. Не менше зівак уже не на майстер-класах, а на дегустації смаколиків. Домашні сири, солодощі та м'ясна продукція. Усе виготовлено своїми руками за рецептами прадідів. Поставимо 100 людей, будете робити 100 людей сир. У кожного буде смак інакший. Все. Передається з діда до правнука. Оце сир. Сир, який є сир живої кисломолочної бактерії. Сир, який ніколи не варився, стає сиром. Гліджений сир. Тільки гліки, молоко. Молоко навіть не вариться, не кипітиться. Натуральний сир. Загалом кластер Горбогори зібрав кілька десятків фермерів з околиці та сусідніх областей. За словами організаторів, ідея лише набирає обертів, а у планах масштабний проект для усіх господарників країни. Це такий задум, щоб це була постійно діюча площадка для громадськості, ну для місцевого населення. В кластер входять три сільські ради, які розташовані поблизу, і вже є бажання під'єднатися ще інших сільських рад, тому що проект дуже цікавий, і ця площадка повинна бути постійно діюча на різні атракції, на різні події. Наразі агротуризм Львівщини лише на стадії розвитку, кажуть посадовці. Однак, порівнюючи з іншими областями, вже на хорошому рівні. Ми сьогодні демонструємо, що фермери на Львівщині – це вже не просто успішні підприємці, це люди, які здатні об'єднатися і в нашій єдності продемонструвати новий ступінь розвитку. До слова, Горбогори – це перший і не лише агро, а й соціально-культурний проект у межах області, який буде функціонувати на регулярній основі. Віталій Гамадин, Андрій Сладков. Новини. Вихідними на Львівщині відбувся фестиваль пісні визвольних змагань. Захід організували у лісі поруч з музеєм Краївкою УПА, що у селі Басівка. На фестиваль приїхали більше десятка колективів народної творчості з околиці, митці Львівщини та гості зі східних областей. За словами організаторів, це вже третій фест повстанської пісні. Згідно з історичними даними, в репертуарі у півців нараховують понад півсотні пісень на національно-визвольний мотив. Окрім того, такий фестиваль є доброю згадкою про пам'ять борців за незалежність часів Другої світової війни. Фестиваль організовується в пам'ять про тих, які загинули в боях за волю України. 16 серпня 1955 року в Басівці відбувся останній бій на Львівщині, УПА зі спецзоном КДБ. І саме у третю неділю серпня місяця ми проводимо щорічно фестиваль. Це має надзвичайно велике значення для виховання молоді і нас, тому що в радянську добу ми не знали про ці події. Це історія, але від цього залежить наше майбутнє, тому можливо, щоб діти знали цю історію, знали про своє коріння. Не забули на фестивалі і про хлопців, які боронять Україну на її східних рубежах сьогодні. Зокрема, учасники заходу збирали кошти на відновлення автівки, яка нещодавно повернулася з АТО і знову після ремонту повернеться на війну. Приїхали показати, що в нас відбувається на сході, привезли з собою установки, як ви бачите, привезли машину, щоб люди побачили, на чому їздять наші добровольці в зоні бойових дій. Зараз намагаємося збирати якісь кошти на ремонт автомобілів. Регулярно, кожного місяця ми виїжджаємо в зону бойових дій, забираємо машину, завозимо їм ціло. І це все, що встигаємо вам розповісти цієї години. Події дня, що минає, підсумуємо звично о 20:30. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Творіть їх разом із нами. Свої історії розповідайте за номером нашої гарячої лінії, а більше читайте на нашому інтернет-порталі. Цінуйте тих, хто поруч, бережіть себе. Дякую, що з нами. До зустрічі. Одяг ведучих від торгової марки «Ролада».